Зараз є ризики якогось зіткнення військових і політиків? Важливо. В якому в контексті? Ну, ми зараз почнемо брати як битологію, але ну, мені здається, що все може бути. Ну бо якби. Якщо трошечки не роздоплеться цивільна частина населення, якщо. <зв>. Держава буде обіцяти золоті гори військовим, але не буде виконувати ті, ті зобов'язання? Ну, то може бути певний соціальний вибух і там в історії бачили декілька таких проявів, які там нічим добрим не закінчились для держави. Чим буде це в Україні, я не знаю. Чи що якісь передумови для цього бач?